Турботна родина, дружина, діти, брати, вся родина Велика Горинів. Дорогі друзі, побратими покійного, дорога скорботна громада, ми сьогодні прощаємося з великим українцем. Ми знаємо, що в історії нашого народу були різні періоди боротьби за незалежність України. Був період 40-х років, 60-х років, найновіша історія, кінець 80-х, 90-х років. До якого періоду можна причислити покійного Михайла, періоду якого борців? І, власне, він собою уособлює весь той період боротьби за незалежність України. В 40-х, 50-х роках він допомагав виготовляти листівки, розповсюджував їх. В 60-х роках він включився так активно в цей рух шестидесятників. І в кінці 80-х, 90-х він знову був на чолі боротьби за незалежність України. Відходить велика епоха в особі Михайла Гориня. Він розділив долю багатьох борців за незалежність України. Два великих ув'язнення. Він розділив долю, таку, як ділили його інші побратими. Іван Гель, Олекса Тихий, Василь Стус, Степан Хмара, Ігор Калинець, Ірина Калинець. Але що з його виокремлювало серед тої великої когорти борців за незалежність України? В тій великій бурні дуже легко згубити людяність. В тій великій бурні дуже легко згубити особистість. Михайло Горинь – це був приклад тої людини, яка, незважаючи на страшні часи, на велику темряву, на велике протистояння, коли тебе переслідують, коли тебе обріхують, коли тебе зневажають, він зберіг оту велику шляхетність, ту гідну поставу людини. Він не озлобився, він зберіг вміння любити. Він йшов з любов'ю до людей, він випромінював ту любов. З його уст ніколи не злітало якесь різке слово, чи лайливе, не дай Бог, слово, чи якісь дуже міцні епітети. Він мав поставу гідну, він мав поставу борця, але він і вмів залишатися шляхетною і гідною людиною. Девізом його життя було: коли ти краще запалити одну свічку, ніж все життя нарікати на темряву. Він був тією свічкою, живою свічкою, яка світила нам в цій страшній темряві. Він своїм життям проповідував Євангеліє.